Артем прийшов у Закарпатську дитячу бібліотеку. Нині тут зустрінеться із однією з своїх улюблених авторів – Галиною Малик. Хлопчик каже, прочитав не одну її книгу. Так, читав. Пригоди Алі. Читання – це прекрасне діло, від якого можна мати задоволення, якщо тобі подобається читати. Це вже, ну, кому подобається, кому не подобається. Зустріч розпочали казково. Вона рішуче відкинула ковдру і капітанським голосом гукнула. 3000 чорних кальмарів. Час набивати трюми і йти на всіх вітрилах. Це уривок із книги «Піратський маршрут». Діти із захопленням слухають. Читає їм казку сама авторка книги. Пані Галина розповідає, у бібліотеку її запросили в рамках Дня дитячої книги України. Жінка каже, радіє зустрічі з дітворою. З часу війни не може творити, а от юні читачі надихають авторку. Війна змусила нас по-новому подивитися на все. На світ, на себе в світі, на те, що ми робимо в світі. І я вгадаю, що кожен з нас знайшов своє місце, а той, хто не знайшов, я тим дуже співчуваю. І я теж з свого боку, зброю я не можу брати до рук, але в мене є своя зброя, в мене є зброя та, яку я пишу. А це для письменника велика зарядка енергійна, розумієте? Це таке, як подарунок. Це не можна купити за гроші, розумієте? Коли приходить мама і каже, я читала вашу книжку, я привела свого сина. У бібліотеці розповідають, планують запросити на подібні зустрічі і інших закарпатських дитячих авторів. Мають на меті привити любов дітей до книги. Діти люблять читати. Діти люблять читати, головне, щоб батьки їх підтримали. Тому що письменники пишуть дуже цікаві казки і видають видавництва дуже яскраві книги. Діти самі тягнуться до книг. Головне, щоб батьки їх підтримували і проблем не буде. Самі ж діти розповідають, читати обожнюють. Це цікаво читати, то ти більше дізнаєшся і пригоди там. А коли ти читаєш, ти ніби сам у книжці.